До вашої уваги представляємо вакуумні пакети, пакети для вакуумання в рулонах, або, як їх називають, ще рукава для побудових вакууматорів від торгової марки Comshop. Дані рулони виготовлені в Китаї на замовлення та за специфікацією торгової марки Comshop спеціально для продажу на ринку України. Значить, особливості даних рулонів в тому, що вони йдуть в п'яти розмірах. Це 12, 15, 20, 25, 28. Це ширина самого рулону. Та довжина 500 см, 5 метрів. Йдуть вони в рукаві. Значить, для використання побутовими без... тип рифлення точка, одна сторона рифлена для пропуску повітря, інша сторона гладка. Значить, товщина гладкої сторони 65-86 мікрон, товщина рифленої сторони 176-197 мікрон. Що є на ринку України найвигіднішим варіантом і найчеснішим, бо вона дійсно відповідає цим показникам і є однією з найщільніших плівок на ринку та найвигіднішою за свої ціни. Виготовлена вона без використання бісфенолу, сертифікована виробником відповідно до стандартів FDA, це для ринку США, відповідно до стандарту LFGB для країн Європейського Союзу. Що стосується України, то дана плівка має висновок санітарно-епідеміологічної експертизи номер 12/2/18/3/26/173, тобто вона повністю відповідає всім санітарним нормам, відповідає тим показникам, які зазначені на етикеті, то по щільності. Виготовляється вона спеціально для зберігання продуктів харчування як заморозки, так і при високих температурах. Тобто вона витримує температуру від мінус 50 до плюс 110. Можна готувати продукти харчування за технологією сувід. Та можна також варити продукти прямо в пакетах. Тобто якщо ви хочете зварити картоплю, буряк, м'ясо при температурі 100 градусів по Цельсію, ця плівка витримає і нічого зовсім з неї не зробиться. Крім того, можна розігрівати продукти харчування в мікрохвильовій печі. І особливістю те, що є даної плівки, що вона підходить для використання зі всіма практично. Ну, можна сказати, що 100% зі всіма побутовими безкамерними вакууматорами.